Шановні студенти, мене звуть Кутліна Ірина Юріївна. Я працюю в Інституті економіки та менеджменту, кафедра управління та адміністрування. Шановні майбутні фахівці-маркетологи, вивчення дисципліни комерційна діяльність є для вас афі важливою, оскільки і маркетинг, і комерційна діяльність – дуже тісно пов'язані між собою і переплітаються навіть теми, які розглядаються, але в комерційній діяльності під іншим кутом. Дисципліна розрахована на 5 кредитів, це 150 годин, 10 тем, 2 модулі і 4 змістових модулі. Сьогодні жодна компанія, є що запропонувати на ринку, і ви це як маркетологи знаєте, не обходиться в своїй діяльності без комерційної діяльності. Найчастіше всіх цікавить, як здійснювати комерційну діяльність, як підготувати комерційну пропозицію таким чином, щоб вона не опинилася у сміттєвому кошику, і клієнт після ознайомлення з нею зробив замовлення. Які ж обов'язкові компоненти вона повинна містити, щоб залучити нових клієнтів, утримати клієнтів, які вже є на ринку? І як розбудити тих, хто сплять? Відповідь на це майбутнім маркетологам може дати дисципліна «комерційна діяльність». Завдання навчальної дисципліни полягає в тому, щоб надати вам знання про систему взаємовідносин посередницьких структур з виробниками і споживачами, щоб ви набули знань і вмінь творчого пошуку резервів і способів підвищення ефективності комерційної, а також маркетингової діяльності. По завершенні вивчення даної дисципліни ви будете вміти організовувати діяльність маркетингових посередників, проводити кон'юнктурні дослідження, формувати попит на товари, встановлювати комерційні зв'язки і відносини підприємств, здійснювати організацію закупівлі, застосовувати методи оцінювання показників та багато-багато інших умінь і знань. Вивчаючи комерційну діяльність, ви, як маркетологи, будете комунікабельні, харизматичні, ініціативні, доброзичливі та небайдужі, наполегливі та цілеспрямовані, маєте здатність до аналітичного мислення, будете вміти працювати в команді і зможете самостійно приймати ефективні рішення. Шановні студенти-маркетологи, ви прекрасно розумієте, що ви можете працювати на будь-якому ринку, в будь-якому підприємстві, і в будь-якій сфері, і в будь-якій галузі. І, звичайно, що для вас це є дуже і дуже важливим. Комерційна пропозиція, комерційна діяльність, реклама на місці продажу та багато інших питань. Прошу вас доєднуватися до вивчення даної дисципліни. Будь ласка, приходьте. Я навчу вас всьому, що я вмію, знаю з практичної своєї діяльності. Ну і, звичайно, застосовуючи сучасні знання.